Два дні тому «Нью-Йорк Таймс» вивідала, Євросоюз уже склав список країн, громадянам яких з 1 липня знімуть заборону на в'їзд, яку ввели через коронавірусну пандемію. До попереднього переліку потрапили 50 країн. І от серед них не знайшлося місця Штатам, Бразилії та Росії. Чому? А потому що пиня, Трамп і Болсонару банально не впоралися із нашестям COVID-19. Впевнено очолюють коронавірусну таблицю і несуть найбільшу загрозу старенькій Європі, яка відходить від коронакризи. Але відомо, що для американця чи бразильця заборона, для росіянина – можливість. Не встигла Єврокомісія затвердити остаточний список, як виявилося, що представники заможних верств анклаву давно літають по світу, попри будь-які заборони. Аэрофлот обошел запрет на международные перелеты. Оказалось, что сделать это было совсем несложно. Обійшли федеральну заборону наступним чином. Аэрофлот просто видав ці пасажирські рейси за вантажні. Курсують літаки по кілька разів протягом тижня. У 9 напрямках. Від Сеула з Тель-Авівом і до Франкфурта з Барселоною та Римом. Цены на билеты в Рим стартуют от 17 тысяч рублей, в Ниццу от 25,5 тысяч рублей, а в Барселону от 18 тысяч рублей. Зрозуміло, що середньостатистичному росіянину квиток у 25 тисяч рублів не по кишені. А я 10 тисяч 500, 2 вищі образування. Зате для них розвинули внутрішній туризм. Протягом наступних 7 днів можна здійснити подорож до дільниці і поставити галочку за обнуління. Ні, слов просто, цей день наступив. Це Юра Гаврищак, «Вести Кремля», і буде тупо, но. Ну, то, що ми зараз бачили, не смішно. Володимир Зеленський свого часу пообіцяв $1 мільйон тому, хто винайде вакцину від коронавірусу. І схоже, що гроші доведеться заплатити росіянам. Бо саме нащадки одічалофренів днями на весь світ заявили, мають ліки від страшної недуги конфлю. Та схоже, що Володимиру Олександровичу вдасться мільйон зберегти і витратити його на більш щось корисне. Бо росіяни ту вакцину винайшли. Але яку? В честь 75-ї годовщини Победи. Поки усі одічалі насолоджувалися черговим побідобєсієм, а Льоха Навальний рахував чужі гроші. Того, у нас з вами вийшло вже майже мільярд, і це тільки по даним госзакупок. Повз увагу громадськості ледь не пройшла надзвичайно важлива новина. Міноборони РФ сообщила о вакцинації второй групи добровольців від коронавіруса. Виявляється, поки увесь світ активно шукає панацею від короночки, роботящі російські вчені вже приступили до тестування вакцини. Дана вакцина випущена у нас 21 мая 2020 года. Знаючи росіянських вчених, перше, що спадає на думку при словосполученні «Росія – вакцина – коронавірус», але вводити підшкірно 40-градусну або її аналоги якось не комільфо, та й доволі травматично. А ротом через травохід не дуже ефективно. Я пів, п'ю і буду піти. Тому швидше за все мова таки йде про справжню вакцину від ковіду. Тим більше добровольці усі військові. Я є начальником групи психологічної роботи нашої бригади. Поэтому я решил своим примером подчеркнуть, что необходимо помочь нашей стране, ну, вот, данным мероприятием, поучаствовать в этом эксперименте. И мало того, что військові, так уже и перші результати є. У добровольцев в Москве повысилась температура и заболела голова после введения ковид-вакцины. З джерел народної мудрості усі давно знають. У російській армії спокон віків усе робиться виключно через жопу. І якщо вакцину розробляли саме армійці, то й до гадалки ходити не треба. У неї, крім коронавірусу, понапихували ще чогось надзвичайно корисного і необхідного. Тисячолітньої армії. Нужні тисячолітні солдати. Фільммейкери усіх країн просто не можуть помилятися. Якщо мова йде про армію і віруси, то результат завжди виходить один. Спочатку знаходять добровольця, а потім доброволець перетворюється в універсального солдата. Правда, часом не в універсального і не в солдата, –
але перетворюється обов'язково. Тому оці всі зовнішні ознаки, головний біль, температура досить швидко пройдуть. І 38 піддослідних кріликів, які погодилися на собі випробувати російську вакцину від коронавірусу, вже зовсім скоро відчують, як це – бути учасником нового сезону «Живих мерців». Мама! Помогите! Старичок Кабаєв продовжує ходити в офіційному статусі холостяка. Після розлучення з Людмилою, так би мовити, а Руслан, точніше Вова, нічого не може знайти на вакантне місце першої леді. Приписували йому десятки романів. Сватали то з гімнасткою Кабаєвою, то з боксеркою Рогозіною. Якось не складалося. Здавалося, надія втрачена і не за горами той час, коли буде нікому доглядати за немічним холостяком. Але доля підкинула знак. Це мала бути демонстрація найсильнішої армії у всесвіті. Парад Победи! Попри карантин, Путін у різних містах влаштував паради до 75-річчя перемоги у Другій світовій. Ура! Марширували і в Калінінграді. Тільки от не всім було зручно тримати стрій. Одна з учасниць параду загубила туфельку. Педагогічне училище по учебній і научній роботі. Тільки її муки були винагороджені. Потерявшую туфлю учасницу парада в Калининграде наградят за то, что она не сбила строй. Что тут скажешь? Розмінюється на дрібниці зараз російська армія. Раніше нагороди давали за такі подвиги, як взяття Берліна, а зараз за загублені туфлі. Славні традиції причастиниці достойно продовжує. Але не треба так строго судити, а якщо це знак, як у попелюшці. І за мить принцеса дочекається свого принца на коні. Тільки ніхто на коні не приїхав. А все решта може цілком повторити казку. Танки перетворяться на гарбуз, після чого українські військові їх на гарбузову кашу перероблять. Солдати перетворяться на щурів, які крисятництвом дожиратимуть армію. Ну а парадну форму замінять на звичайний мотлох. Одним із опозиціонерів до режиму Путіна називав себе Гарі Каспаров – геніальний шахіст. Однак здається, що вміння прораховувати на багато ходів наперед Пеня дасть йому фору. Так, скажімо, за кілька днів президенту обнулять терміни, і він почне готуватися до перемог на наступних виборах, на які сам собі виростив опонентів. Виростив у прямому значенні слова – із пелюшок. Вбивство Джорджа Флойда американським поліцейським спричинило хвилю антирасистських протестів, які зі США перекинулися в Європу. Шкоди зазнав навіть німецький автоконцерн Audi, що втратив одну кінську силу. І сталося це на Росії. Audi розірвала рекламний контракт з Ксенією Собчак із-за підозрінь в расизмі. І новина ця шокує, адже всі знають, расизму на Росії не місце, глянули хоча б культові стрічки. Та ти на себе посмотри, чорний як сволоч, ти мій дати читав? А ну пішло отсюда. А тут спочатку пост із неоднозначним коментарем. What? А потім і взагалі чорний квадрат з підписом Black Lives Matter і цікавим звуковим рядом. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, убили негра, убили негра, убили. Яй-яй-яй-яй-яй, ні за що, ні про що, судді замочили. Власне, такий пост Ксюші запропонували написати на одному з шоу Comment Out. Вона з радістю погодилася. Слушай, це остроумно, ребят. Я готова виложити, мене вже теж ці квадратики задолбали, я готова просто так виложити. І багато там говорила на цю тему. Лучшая шутка, мне кажется, лучшая шутка была сегодня на эту тему, что Пушкина убил белый офицер. На Росії всім, звісно, все одно. Тут аби чеченців не чіпали, а цих можна. Всі молодці, всі красавці, і усатий, і длинний, і красивий. Де роботи? А от на загниваючому заході на російські жарти дивляться скоса. Єдине питання, для чого Собчак оці всі скандали? Ви вже думаєте об этом ділі?
У меня на нем ходит из головы. Насправді ж таємниця у давній дружбі. Ксюша ще маленька в дяді Володі на колінцях сиділа. А тепер виконує роль опозиційної альтернативи. Зарус, усрус. У Путіна попереду ще багато виборів. Там і знадобиться така, що п'є багато, розбещена, тепер ще й расистка. Далі почне в сиріток їжу відбирати і над хворими знущатися. Ідеальна вихованка для створення ілюзії демократичних виборів. Це був Юра Гаврищак, Вісті Кремля. І не забувайте писати нам на електронну пошту kremlinvesti@ukrnet.ua.